Доброго вечора, ми з України. Всім привіт! Привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і як завжди з вами Юра. Але сьогодні я не сам, а з Сашею. Всім привіт, це велика честь для мене. До речі, сьогодні в нас... Це треба так зробити? Давай. Ні, це просто котик. Ні, це типу... Завжди отак, щоб ви бачили сердечко. У мене якесь не до сердечка. Це сердечко. Окей. І сьогодні в нас буде дуже цікавий контент. Він буде парний. Саша принесла на мій канал 6 улюблених її ароматів на літо, які для неї вони безперечні. Тобто вона їх дуже любить і в неї нема до них питань. Вони для неї ідеальні. Так, Саша? Найкомпліментарніші для літа, щоб не душили. Тому цей контент унікальний, тому що в нас дуже великі колекції і інколи до тих чи інших парфюмів деякі подобаються нам, деякі не подобаються, а от самі ці 6 це так діаманти в нашій колекції. І от як у мене є 6 своїх, точно так же, ви зможете подивитися 6 найулюбленіших Юриних на моєму каналі. Перейдете потім, коли захочете або не захочете, за посиланням, десь там внизу. Тому залишайтесь в нашому каналі, додивіться це відео до кінця, поставте лайки, коменти. Це допомагає продвинути контент. Отож, поїхали! Почнемо з аромата, який, ну, мабуть, на першому місці в мене, як найулюбленіше, трошечки блікує, це Ерме Сади Мсьєлі. Я не зважуся читати французькою, бо точно не вмію, тому Сади Мсьєлі. Ну просто... давай, я вже скажу. Так. Хочу дізнатися твою. Я його обожнюю, зараз я розпилю нам. Це суперський. Літній, дуже компліментарний, ідеально виважений, як мені здається, з усіх компонентів композиція. Для мене це грейпфрут, це лимон, це Італія, це якісь невимовні сади, у яких ти просто ти губишся, заходиш в них, але вони тебе не душать при цьому. Це Жан-Клод Еліна, що ну, тут якщо, сказати? Якщо Жан-Клод Еліна, то це... Ну, це ще та, коротше, та, ще за часів Жан-Клода Еліна. Тобто це дуже круто. За базою тут, наскільки не зраджує мені пам'ять, кумкват, м'ята та що ще, але, чесно кажучи, ну, я цього не чую, в мене свої асоціації. Ну, дивись, як ти? Що я думаю з приводу цього аромату? Взагалі, дім Hermès, він такий дуже класичний, на мій погляд, і ця композиція, вона дуже така вивірена, свіжа, освіжаюча. Досить така приємна, не жодна нота в цій композиції не випирає, і вона дуже така от літня, інтелігентна, комплементарна. Так, тобто от Дім Арме позиціонує себе як класику. Тобто це така класика, яка просто захоплює, мені подобається. Він не відлякує, він досить такий лагідний і злагоджений аромат. Класна Абсолютно. Композиція, подобається. Під будь-який настрій, от просто літо, причому літо, це може бути прохолодне літо, це може бути дуже така млява, якась може бути і може бути дуже спекотно, але він усюди згодиться. Тому що так, тому що це Армія, і це, ну, це для мене просто саме тому зі 100 мілілітрів там за 2 роки просто випали як алкоголік. Класний аромат, дуже свіжий, дуже радісний. Рекомендую. На дівчатах просто буде. Так, дивіться. Да, і взагалі, як мені здається, як і вся лінійка от саме цих колоній від Жан-Клода Еліна, там їх дуже багато. От в мене таке дінце таке жовтеньке, от, а є зелененькі, синенькі, голубенькі. От всі вони просто якісь. До речі, навіть ну я тестив цю лінійку, вони досить їх навіть можна рекомендувати до покупки в сліпого. Так. Так, вони досить такі інтелігентні, зважені композиції. Так. Люблю, класно, дякую, що ти мене познайомила з цим ароматом.
І наступний, другий аромат в колекції Саші – це? Це найбуде от такий айсберг ляпеш. Теж дуже сподіваюся, що буде не так сильно блікувати. От, я думаю, що можливо ми послання просто залишимо на аромати під відео. Тут все, як я люблю, я дуже мускусна дівчинка. І при цьому мускус це, да, при цьому мускус це така, ну, така штука, яка не на всіх нормально розкривається та нормально сидить. О, на мені круто, і при чому я все одно я шукала собі доволі давно літній мускус, щоб він все ж таки не придушував, тому що мускус є мускус. Друзі, ця композиція просто нереальна. От якби камера передавала ці пахощі, він мені досить нагадує аромат від Джесіки Сімпсон «By Night», який дуже тяжко знайти. Він дуже свіжий. Я не знаю, тут є заявлені ноти інжиру? Нема, але я не беру тебе сказати, чого нам це чується, але мені теж чується тут інжир. Там мускус, там і точно троянда. Наскільки я пам'ятаю, там мій улюблений рожевий перець. От, і можливо якийсь апельсиновий квіт, от, не пам'ятаю точно. Я от думаю, 100% тут є якась деревина. І деревина, звісно. Така от якась суха деревина. Деревина є. Класний, дуже радісний, досить позитивний парфюм. Люблю, класний, прям от мене зачепив цей парфюм. Дуже радий, що він в тебе є в колекції. Так, це воно, тому що, ну, взагалі я дуже полюбляю щось таке, типу Нарцисо Родрігес Фохьо, багато років він був моїм парфумерним я. Оце, я б сказала, така легкіша версія. І це туди ж, якщо ви знаєте, у, наприклад, Сару Джесіку Паркер Ловеллі, у якісь такі от мускусно-рожеві, легенькі, приємні. Клас. Але все одно, при цьому він дуже інтелігентний теж. Нічого не випирає, як я б сказала. І мені досить подобається презентація. Так, лаконічно, круто, в чомусь урбаністично, так і просто, да, така. Класно, дякую, Сажа. Мені це сподобався більше. Люблю. Класно. Люблю. Давай познайомимося ще далі в тебе в колекції. Дуже цікаво. Сьогодні ми з Юрою просто так бесідуємо про більше ноти в парфумах, ніж саме парфуми. Тому що я, хто мене можливо пам'ятає, чи потім перейде на мій канал, я з тих, які довго розповідають свої емоції та якусь історію під кожний парфум. Ти трушна, тому ти цим і подобаєшся людям. Це ти котик теж. Давайте, поки я розпилюю, подякуємо за те, що він робить взагалі в нашому парфум'юніті, взагалі для України. Шляхом праведним святим. Подякуємо всі Юрі. До речі, поки Саша розпилює, хочу сказати, що з цим домом я не дружу, але можливо ти зміниш моє ставлення. До речі, хочу ще сказати, ми з тобою до цього, я хочу, щоб ти побачив, який тут спрей. От, який він... Ти можеш на камеру? Так. От так, якщо щоб я... От бачиш, яка краса. Це просто міцелярка за спреєм. От це просто міцелярна вода. Це це Шанель 19, саме пудр версія, не просто 19, а пудр. Я скажу так, що колись в мене було таке, що я полюбляла всю Шанель, от просто мабуть, тому що ну це ж Шанель, я теж буду любити. Потім, коли я собі намітила, що там ну, буквально три парфуми в неї мені дійсно подобаються, їх я собі залишила в пам'яті, а інші я маю багато претензій, як багато з нас. Хоча взагалом не страждаю парснобізмом, але є таке, що та до Шанелі можна присікуватися, особливо до її останніх років. До речі, от вона мене лякає своїми альдегідними, своїми цими мильними нотами. Шанель номер 5. А я альдегідна дівчинка, да. тому я більш приємна до Шанелі, але все одно та я розумію, про що. Але в цій версії пудр мені вона з того, що я тестував, а тестував я небагато в Шанель жіночій лінійці, я тільки 15-й Льо та п'ятірку Шанель. Саме ця мені подобається більше всіх. Думаю, за рахунок пудровості оцієї. Та. І за рахунок того, що, от я теж скажу, він доволі непростий і на таку прохолодне літо, це чи таке звичайне, він би продушував. Саме мені він подобається на суперспеку. От коли спекотно просто 40 градусів. От так. Він гіркий, він дає таку полинову ноту, яка особисто мене, коли я
впріла просто літом. Вона мені дає ефект такої присипки, наче вона мене та. От вона не липка, от вона суха і вона мене сушить. Що я можу сказати з приводу цього парфуму? Дивись, він мені подобається більше, ніж інші Шанель, але якщо їх порівняти з тим, що ми протестили, то ця Шанель більш такий вже для дорослої жінки. Так. Такі для дівчаток. Якщо ми хочемо сексизм підключити та іджизм заразом. Так, тобто ця категорія такий не для дівчини підлітка, а такий вже більш дорослої жінки. Але він дуже красивий. На тобі, я думаю, він буде класно розкриватися. І він такий, коли ви носите цей парфюм, що б ви хотіли одіти? Я думаю, що якийсь більш строгий, чи ти його носиш і в спеку такий підплат? Ні, я скажу так. Да. Тобто сенс в тому, що я кажу? Так, є, тому що так, справді, це не просто спекотне літо, це спекотне літо, коли я кудись у справах йду, так, і я не просто в шортиках і маєшці, тобто так. Клас, звісно. Тобто це такий більш, знаєш, можливо, офісний це варіант. Це офісна така вивижена класика теж в цьому є, і оця альдегідність, я її люблю, але вона тут не милка, вона тут от справді така полинова, гірка. За рахунок пудровості просто так. Вона позбавила Шанель оцієї якісь дуже сильної мильності в ароматах. Мені вона подобається, я думаю, для дорослої жінки, бізнес-леді, просто вау. Бері це на заміточку. дивіться. Це отака селебриті краса від Джесіки Сімпсон. Боже, Блюмен Букет? Ні, хотіла сказати Вінтаж Блум. Трішечки загубилася у назві. По-перше, мені тут дуже подобається просто форм-фактор. Він дуже дівчачий, він дуже такий, знаєш, ретро-стільчик. Давай спробуємо, чи флакон відображає те, що в ньому, чи ні? Для мене так. Для мене так. Я, по-перше, хочу сказати, що Джесіка Сімпсон молодець, тому що дуже рідко можна зустріти у селебриті парфюмах щось дійсне, ну, приємне, без хімозної ноти випираючи, без чогось такого, що про себе волає, знаєш, там, як якась, наприклад, ну, там, да. Тобто для мене ця Джесіка Сімпсон це просто одна з перлинок селебриті парфюмерії. Якась така ягідна пішла нота. Так, так. Він за базою, врешті він і, ну, який він за базою, такий він є. Я чую все, що в ньому є. Це півонія, це малина, це лимон, це лайм і якісь там білі квітки, не пам'ятаю вже, щось таке. Я одразу хочу сказати, що це для тих, хто полюбляє Антоніо Бандерас Блю Седакшн, жіночий, я з цих людей, але він мені при цьому Блю Седакшн Бандерасний ніколи не заходить на літо, він мене придушує. Але от ця Джесіка Сімпсон – це молодша сестричка Блю Седакшн Бандераса і можна просто обливатися, полуватися. Дивись, з приводу цього аромату хочу сказати, що він мені про ягідність і квітковість. Він такий безтурботний, бачу на дівчині, яка така вийшла в свій вихідний день на вулицю по своїх справах, таких якихось зустрілися з друзями. Якийсь пікнік, да, може. Сонце світить, світить радісна погода, гарний настрій. Цей аромат про безтурботність. Ну, для мене так. Так, так, так. І так, досить така дівчача презентація. Класно. Тому я навіть так більше скажу, що я його на себе наношу, коли виходжу по району, так. От ніколи більше. Тобто вдома, просто щоб якийсь настрій собі створити на літо. От. І так, десь по райончику. От. І там мені подобається, от я не знаю, я на нього дивлюся і він мене тішить. Він мені просто класно, тішить класно, очі, знаєш. Класно. От. Приємний. Дівчачі і, до речі, бюджетна перлинка, як для мене. От така бюджетна перлиночка для дівчаток. До речі, це досить важко знайти за досить невелику ціну класні аромати. Класні аромати. Це щось типу 400-450 гривень. Так, далі в нас буде трішечки важкувато. Юрію заздалегідь не дуже сподобається цей аромат. До речі, наступний аромат – це від бренду Lalique. Це Перл де Лалік.
жемчужинки. До речі, Саша прийшла в цьому ароматі, я її зустрів, і хочу сказати, що він досить гучний. Тобто це такий аромат, який заявляє про себе. Коли ви хочете звернути увагу на себе, носіть цей аромат. Так, що я скажу? По-перше, я люблю Дом Лалік. По-друге, я дуже полюбляю можжевелові ялівці. Ялівці у парфумерії і тут, по вазі, по пірамідці. Всього-навсього троянда та чорний перець. Щось є третє, точно не пам'ятаю, але ця композиція робить з собою оцей ялівець, який я просто обожнюю. І носити його, чому в літній підбірці, добірці в мене, тільки на прохолодний день. Якщо спека, ні. Мені він, цей аромат, Саша, він мені про якусь камфорність, так, про якусь смолу, про якусь таку от ялинку, з якої тече оця смола. І за рахунок цього він, напевно, дуже гучний. От, і ця гучність, вона дуже така наполеглива, але вона привертає увагу. І привертає увагу, хочеться запитати, а що це на тобі? До речі, я так і зробив, і запитав. Але спробуйте у дощ. Дощ, прохолода, і от все круто. Він тоді не такий гучний, він тоді такий розкривається зовсім по-іншому. А тут є мускуси? Ну, взагалі немає, але так, звісно, я з тобою от знаю, що щось таке є. Ну, мабуть, ялівець таке дає трішечки такого підтону деревного мускусного. Так. Ну, тобто, знаєте, такі якісь... Дуже багато знаю людей, яким ну просто він взагалі ніяк, просто не наносить приймати. Ти не ображаєшся, але він мені з того, що ми послухали, він мені подобається менше за все. Але оця, напевно, ялівець це мене і камфортність, напевно, не сприймає. Тому що в мене таке поняття, типу, якщо це літо, то потрібно якась безтурботність, цитрусовість, легкість. От, але при цьому кожному літі може бути прохолодний день з дощем. І от тоді оцей товариш. І наступний бренд. Та-дам! Та-да-да-да-дам-дам! Так, ну це перлиночка теж, звісно, перлиночка взагалі української нішевої інді парфумерії, це наша сокола, це касіс, шипер, це порічка або смородина. Аня, привіт! Анючка, муа, любимо, привіт тобі великий, давайте збиратись разом. Записувати відосик, ставте лайки, хто хоче, щоб було, ще була Аня в кадрі, так. Чудовий, прекрасний, обожнюю, Аня. Ну я знаю, це композиція. Це типу так, знаєш, як вроді ти начебто ти сидиш в кущу смородини і так, знаєш, гілки цієї смородини і десь там ти роздавив рукою ягоди ці. Так, і навіть самими своїми руками трошки перетер разом з листочками. І для мене тут, я скажу, порічка і червона, і чорна, і жовта вся, і листики, і все це загрузили у відерце, ще, звісно, не потовкли, але загрузили вже для того, щоб згодом там на якусь розтерту з цукром консервувати. От. Я обожнюю цю композицію. Класний. Вона мене зовсім не придушує теж, тому що ну я розумію, що вона така доволі гучна, особливо спочатку, і когось, мені здається, може придушувати. Мене ні. Я от в цьому ще хочу в ньому бути. Вона досить гучна, і мені чомусь, я не знаю чому, тому що можливо то ще ти в нас в кадрі. Але вона мені про сексуальність, вона мені от про. Так, от взяли
якісь і взяли. Це коли взяли якісь такі гілки смородини, роздягли дівчину, відшмагали цією смородиною, щоб оцей цей запах впитався в цю дівчину. Вона потім надягла. Нарешті пішла емоція і справжня історія, як я люблю. І потім ця дівчина надягнула білу майку якусь і пішла от по своїх справах. Незважаючи на те, що літо, ти можеш цим ароматом заявити про себе. 100%. Це не просто тобі якась дівчача смородинка. Ні. Це така своєкорічка, яка тебе просто шмагає. Так, з собою. Це дуже круто. Аня, дякуємо тобі за цей парфум. Так. Це класно. І ще хочу підвести підсумки з приводу твоїх ароматів і вибрати три, які мені сподобались більше за все. На першому місці для мене це Casio Chic, тому що голі дівчат. Тому що він дуже гучний, дуже смородинний, дуже ягідний і дуже сексуальний. Просто нереальний. На вас будуть звертати всі увагу. На другому місці в мене від бренду Eisenberg Lepage. Він для мене такий досить, я не знаю, що тут, деревно-інжирний такий ось аромат. Досить композиція тендітна. Оцей аромат про тендітність, про невинність. І на третьому місці, як не дивно, мені дуже сподобалась композиція від Chanel 19 Poudre. Дякую, що ти змінила. Так, слухай, я в шоці. Мені дуже зараз приємно, що та ноточка в тебе така пішла. Цей аромат, от пудрові ноти витягли цей аромат для мого носу. Він класний, багатий, статусний. От таку б Chanel я хотів бачити на дівчатах. Отож, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, переходьте на парне відео до Саші на канал. Там будуть 6 моїх ароматів, які я дуже люблю на літо. Тож не пропустіть цей ексклюзивний контент. Переходьте. І до скорих зустрічей. Ми вас любимо. Доброго вечора, ми з України.